Слідчі головного управління Нацполіції Хмельниччини розслідують обставини аварії, у якій загинув 6-річний хлопчик. За словами Інни Глеги, начальниці відділу комунікації головного управління Національної поліції області, за фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено 2 кримінальних провадження. Перше кримінальне провадження відкрите за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Інше кримінальне провадження відкрите за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей особами, які несуть таку відповідальність. За попередньою інформацією слідства, того дня близько 3-ї години хлопчик повертався зі школи додому шкільним автобусом, каже Інна Глега. За попередньою інформацією, до зупинки транспорту під'їхав шкільний автобус. Дитина вибігла з автобуса і почала перебігати дорогу попереду автобуса. В цей час водій трактора здійснював манер по випередженню автобуса, тобто обіжав його, і дитина потрапила якраз під колеса транспортного засобу. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці події. 6-річний Дмитро Гапунець навчався у школі села Плесна, проживав у сусідніх Жилинцях, розповідає директор Плесненської загальноосвітньої школи Тетяна Капелюх. За її словами, у школі ведеться внутрішнє розслідування причин нещасного випадку. Адже в автобусі дітей супроводжувала вихователька, яка за своєю посадовою інструкцією мала передати школяра у руки батьків. Але того дня цього не зробила. В цьому випадку батьки стояли біля подвір'я власного, яке знаходиться навпроти зупинки шкільного автобуса. Ми відібрали пояснення і у водія, і у вихователя. Вона говорить про те, що вона не встигла. Автобус лише зупинився, і щойно відкрились двері, дитина вискочила. Батьки 6-річного Дмитрика, Олег та Олександра Гапунці, того дня поралися на власному обійці, чекаючи дітей зі школи. Я виходила звідти такого от за хати, дійшла сюди до дерева, і я побачила, що якась лежить дитина. Я не поняла, що це зразу моя дитина. Я підійшла ближче сюди до фірська, я дитину взнала по штанах, почала кричати: «Діма, що таке? Діма, що таке?» Я побігла до нього. Написали в експертизі: пробиті легені, зломана ключиця, розтрощений череп. Повністю. Я взяв дитину таку на руки. Вона як шарик воздушний. 7-річний Максим, рідний брат загиблого Дмитра, того дня також повертався шкільним автобусом додому. За словами батьків, він на власні очі бачив, як сталася аварія. Він виходить з автобуса, а потім там їде трактор, він цей тако зіняється, а Діма стає, а він потім він став трошки, потім Діма перебігає, а він швидко поїхав. От і все. І ковсом збив, і колесом на голову наїхав. Батьки загиблого хлопчика кажуть, не знають, кого звинувачувати у смерті їхнього сина. Я не маю відомостей ніяких. Чесне слово, не маю. Водитель мав трактора подивитися, він знає, що це автобус. Автобус шкільний зупинився, мав би подивитися і мав би увагу якусь приділити, що може десь хтось колись перебіжить там чи не перебіжить, але ну, бачите як. Вчителька ніколи з автобуса не виходила, ніколи. Вони дітей привезли, вона як сиділа, так сидить, діти повиходили, вона поїхала далі, вона ніколи не вставала з тої сідушки, ніколи. За словами Інни Глеги, начальниці сектору комунікації головного управління Нацполіції області, станом на 16 годину 15 листопада підозри у кримінальних провадженнях, порушених за фактом ДТП, нікому не оголошувалися. За її словами, слідчі продовжують опитувати людей та з'ясовувати усі деталі події. Неля Шпулак, Дмитро Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.